Три. Кит. Гей, Веї? Що? Там радіодемон за дверима. Що? Хто? Що мені робити? Ну, не впускай його. Тепер я можу говорити? Говори. Я Аластер. Надзвичайно приємно бачити тебе, крихітко. Пробач мені мій несподіваний візит, та я бачив твоє фіаско на тій програмі і просто не міг утриматись. Мені не було так весело з 1929-го, коли розвалилася фондова біржа. Ха-ха-ха. Ото були часи. Стій, де стоїш? Сукин ти син, я знаю твої витівки, і я не дозволю тобі скривдити батького тут. Ти помпезний, паскудний король лайно-шоу. Ах, Люба, якби я хотів скривдити тут когось, я би вже давно це зробив. О ні, я тут для того, щоб допомогти вам.